2,9 мільйона гривень. Із них 2,6 мільйона гривень – це є місто Івано-Франківськ та 288 тисяч – це є Яблонівська ОДГ. Департаментом фінансів обласної державної адміністрації наразі проводиться ще слухання і закінчиться слухання в середу. Тому після наступній комісії буду готова озвучити цифру незабезпеченості коштів на заробітну плату працівникам медичної галузі. На сьогодні я не можу її озвучити, так як немає ще не проведено прослухання всіх районів.